OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Прошу, щоб ви так само глядачам телеканалу «Прямий» сьогодні розповіли про те, як в Ізраїлі підтримують українців, і про те, і як політики, і як дійсно мешканці Ізраїлю. І дуже важливий момент, що ми дійсно хотіли би трошки більше допомоги від Ізраїлю, як від держави військової. Поясніть нам, чи є у нас шанси, і що, можливо, заважає цьому? Окей, я буду розмовляти російською мовою, просто із-за времени, щоб не тягати времени. Хоча я з большим удовольствием читаю і українську класику теж. Во-первых, должен сказати, що, безусловно, общественное мнение Израиля полностью на стороне Украины. Я, честно скажу, за 35 лет в Израиле не помню, чтобы когда-нибудь была такая массовая симпатия и сочувствие, и поддержка со стороны израильтян к любой другой стране, к событиям любой другой стране. Израильские врачи, это стало просто нормально для всех больниц, и регулярно едут помогать на несколько недель, на несколько месяцев Украине. Полтора месяца работал госпиталь, принявший 7 тысяч больных в Украине. Полностью оплачивался, естественно, из бюджета Израиля. Молодежь, включая моих детей, подключены через интернет к всякого рода общественным организациям, которые работают на Украине или на границах с Украиной, каждые полчаса получают запросы оплатить то-то и оплатить это. И таким образом по 15-20 долларов превращается в миллионы долларов поддержки. Даже такие компании типа «Переходим от русской водки к горилке», от русского стандарта. Русский стандарт – это популярная российская водка, просто буквально требует от магазинов, чтобы заменили ее на горилку. Это анекдотично, тем не менее, это показывает, насколько желание видеть Украину победившую Россию, русскую агрессию, очень сильно. В то же самое время вопрос, почему Израиль не помогает своим, в общем-то, мощным оружием Украине, и тут часто мне приходится быть буквально в одиночестве, выступая против наших экспертов по безопасности. И должен сказать, что для этого, к сожалению, у Израиля есть объективные причины. У Израиля есть смертельный враг Иран, который клянется и сегодня, что он в конце концов Израиль уничтожит. И Израилю приходится каждый день бороться, и сегодня самые опасные базы, которые есть у Ирана, в Иране, они находятся в Сирии. И буквально каждую ночь Израиль должен бомбить эти базы в Сирии. И что поделать? Запад своей слабостью в свое время передал Путину ключи от неба Сирии, по существу, и Путин создал базы, и он полностью контролирует небо Сирии. Израилю в 2014 году пришлось заключить своего рода стратегическое соглашение с Путиным, что несмотря на то, что он контролирует небо Сирии, и Сирия его союзник, мешать нам бороться с Ираном он не будет. Так. А второй аргумент, что тот самый Запад, который сейчас так эффективно забирает сотни миллиардов у Путина, он по существу своими соглашениями с Ираном пытается передать это Ирану, что сразу же идет на террористическую деятельность и на борьбу за уничтожение Израиля. И поэтому говорят мне наши политические и военные эксперты, наша обязанность прежде всего защищать интересы и безопасность, и выживание граждан Израиля. Поэтому мы готовы оказывать гуманитарную и политическую помощь Украине, что же касается оружия, в Америке и в Европе его много. Я не согласен с этой логикой. Я считаю, что наша борьба намного больше, чем просто за ту или иную территорию, пусть даже и территория моего родного Донбасса. Наша борьба за будущее свободного мира. И поэтому Запад и НАТО не должны бояться защищать
закрывать небо Украины, и мы не должны бояться возможних провокацій Путіна. Зараз поговоримо, власне, про нашу спроможність на морі. Зараз дуже багато розмов точиться про ці транспортні коридори, які можуть відкрити для експорту зерна. Ми розуміємо, що в цій ситуації нам потрібно посилення флотилії, щоб оберігати наше узбережжя від можливих висадок десанту. Чи сьогодні Україна готова виконувати такі складні завдання виключно силами військово-морських сил? Чи є в нас достатньо техніки, тих самих катерів швидкісних, щоб от гідно обороняти узбережжя? Ну, на теперішній час в умовах воєнного стану до ці завдання також під керівництвом Збройних сил України залучаються і морські частини Державної прикордонної служби. Але ну, хочу сказати, що на жаль, спроможності безпосередньо на морі виконувати завдання цих ще немає. Ну, хочу нагадати, що в 2014 році ми залишили 75% нашого флоту в Криму, а той флот в Криму, ну, це були фактично рештки радянського флоту, який будувався зовсім під інше завдання. Тоді ми просто забрали, не забрали, ми отримали від Чорноморського флоту там певний відсоток, 18% тих кораблів, які були побудовані в радянські часи. У нас було тоді 26 кораблів, 18 різних типів. Можете собі уявити, яка була логістика цих кораблів. Після цього ми з нуля практично почали все робити в Одесі, будували бази, базу підготовки, базу логістики. За цей час створена була дуже потужна система берегової оборони, морська піхота. Практично в кожному припортовому городі, місті України був створений батальйон морської піхоти і дивізіон артилерійський. От, в принципі, це дозволило нам досить, ну, до цього часу, наприклад, тримати Миколаїв і Одесу, Очаків. От, на жаль, там по Азовському узбережжю там такого ну, не вийшло, але ми пам'ятаємо всі місто Маріуполь, яке трималось якраз за рахунок того, що його обороняли морські піхотинці і полк Нацгвардії Азов. І обороняли його 85 діб. Подивитись, ну, подивитися от зараз той остров Зміїний, коли на протязі 10 діб українські військові ну, наносили такий вогневий вплив, то на 10-ту добу росіяни оттуда збігли. А то, що творилось ну, в Маріуполі, було набагато складніше для наших захисників. Так от, військово-морські сили, якраз то, що стосується узбережжя, то оцей набір спроможності він був сформований. Що стосується надводних сил, то це ну, та складова, яку потрібно ще розвивати. Було багато причин для цього. Я особисто бачу, що в тих умовах географічного невеликих розмірів північно-західної частини Чорного моря нам потрібні якраз оці катери спроможності на базі невеликих катерів, які коштують небагато, на них не потрібні нові бази, але які були б здатні дуже швидко, маневрено і не і раптово для супротивника наносити по ньому різні вогневі удари, як самостійно, так і взаємодії з авіацією і з іншими підрозділами навіть сухопутних військ. І зараз на наш час, от, ну, в НАТО, наприклад, от є доктрина така морських операцій, але вона називається доктрина об'єднаних морських операцій, тому що до них завжди залучаються підрозділи всіх видів Збройних сил. І ВМС, які є основою, також і сухопутні війська, і повітряні сили. Я наголошую на тому, що лідерські позиції зараз у політиці відношення і оцінки Кремля займає Вашингтон. І орієнтир всього світу цивілізованого йде на Вашингтон. Рішення, які прийняті НАТО, роблять ці лідерські позиції безповоротними. Тому що рішення, які приймає Європейський Союз, Велика Сімка, наступне НАТО, вони навіть будь-який варіант через 3 роки виборів в Сполучених Штатах Америки зберігають цей вектор розвитку. І статус, і позиція Росії, і необхідна допомога України по всім складовим і так далі. От на це треба звертати увагу. Що стосується речей, які пов'язані і події, які відбуваються в Центральній Азії,
Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, Індо-Тихоокеанському регіоні, я би віднісся і пропонував би відноситися до них як до ситуації становлення. Лише як до ситуації становлення. Очевидно, що там лише почалося визначення. Так з ким ви? Ви з цивілізованим світом, з європейською спільнотою, сімкою, з НАТО, Сполученими Штатами Америки, чи ви з Росією, чи з Пекіном? І оця дилема, яка в оці дні розв'яжеться. Чому? Тому що після НАТО президент Байден зустрічається з лідерами Китаю, де буде цілий ряд питань вирішено. Після НАТО президент Байден зустрічається з керівництвом Саудовської Аравії, де буде цілий ряд питань визначено. І фактично, якщо аналізувати ці два треки, економічний і воєнно-політичний, то йде вилаштування фактично світу демократичного в новій економічній моделі, яка не передбачає існування такого гравця на міжнародній арені економічного, як Росія. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.